В момент на початку війни я спала, але прокинулась від вибухів. Я була дуже розгублена і нічого не робила. Да, помню, ми з самого ранку проскинулися, і нам кума повідомила, що почалась війна. Чоловік зі мною поїхав забирати куму, а сестра швидко почала збирати речі, щоб ми виїхали. Чоловік погрузив мій наші речі в машину і зразу ж відправив нас з дітьми, щоб ми виїхали. Сам категорично відмовився їхати. Він сказав, що я буду тут захищати свій дім, свою сім'ю. Я робив, коли почалась війна, я знаходився вдома. Тобто я збирався їхати на навчання, а повідомляє мені бабуся, що почалась війна. Я пам'ятаю початок дня, коли війна прийшла в мій дім. Коли почалась війна, ми спочатку були вдома, потім зненацька вони 4 березня до нас прилетіли перші снаряди. Я пам'ятаю момент початку війни, я прокинулася вранці від вибухів. Я на даний момент була вдома у себе в Бучі, а мої діти були у бабусі в Гостомелі разом із моїм братом і моєю мамою. Мій чоловік вранці, як тільки почалося все, він поїхав за ними забирати їх. А брат мій залишився, бо каже, мені треба розізнати, що там до чого, і повернутися до нас. Але так і не повернуся, так як каже, дуже багато діток, їм треба допомога, і всі в бомбосховище. Він каже, мені треба перевозити дітей. Але сусіди, які його бачили, то вони кажуть, що він привозив дітям і людям, які були в бомбосховищі, ліки, воду, що їм там треба було. І підвозили людей до евакуаційних автобусів. І коли вони останній раз 12 березня підвозили людей, і їх там захватили. Коли ми поїхали, він пішов в добровільчий батальйон і став на охрану Ірпінського роддому, який знаходиться в Ворзелі. 3 березня на той роддом була відправлена допомога гуманітарна Закарпаття. Ну, вона не змогла доїхати до самого роддому, бо їх обстріляли російські окупанти. І мій чоловік поїхав забрати ту допомогу. Вона була на бусі. І вже по дорозі назад він також натрапив на російський блокпост. Його машину було обстріляно, і його ранили в спинний мозок. Але він ще зміг добратися до роддому. 5 днів він там лежав. Йому не могли надати допомогу медичну, тому що там не було таких спеціалістів. А вивезти його, перевезти в якусь клініку не було можливості, тому що не швидку допомогу, нікого не пропускали. Тільки ввечері 8 березня його змогли доправити до Бучанської лікарні, але це вже було надто пізно. Він втратив дуже багато сил і під час операції він помер. Так, я втратив близьку людину, це є мій батько. Загинув він, його підірвали гранатою в гаражі, де він не приховувався з людьми. Так, я втратила чоловіка. Він загинув 28 лютого. Він поїхав до родичів за генератором. Його по дорозі розстріляли. Я втратила 2 братів. Я не знаю, як вони загинули. Вони просто пішли з дому. Моїх братів звали Михайло і Віктор. 36 і 45 років. Ні, ще, у мене ще є один брат середній. Я сам молодший. Мій самий старший брат
полюбляв робити дерев'яні меблі. Я йому часто допомагав. Він дуже полюбляв робити меблі. Ну, там вони з 12 квітня, вони там перебували до дня, коли визволяли Бучу. Кажуть, що з 29 числа чи 30-го вони покинули ці, я навіть не знаю, як їх назвати, цих людей, їх навіть людьми не назвеш, що вони покинули Бучу, і тоді, напевно, вони і розстріляли їх, я не знаю. Це дуже тяжко. Потім маму ранило, і потім на наступний день маму евакуювали, і через два дні брата застрелили в спину. Я знаю, як мого брата вбили, я майже бачив це на власні очі. Так, я втратила сина, да, я знаю, як він загинув. Ми виїжджали з сім'єю з будинку нашого, який за Бучею знаходиться, ми там переховувалися. І діти вже дуже були налякані і до 8 березня вже не хотіли спускатися в підвал. Я прийняла рішення 9 березня виїжджати. Ми ще Вовіком сіли в машину, ще забрали одну сім'ю з дітками, нас було 8 чоловік. І ми натрапили на 3 бронемашини, які в нас влучили і прострілили 2 дітей. Доньку насквозь, а сина вбили зразу. Ну це їх там з 12 числа тримали. У мене не тільки брат, там і друг був. І... Ну, це їх більше 2 неділь там катували, там на тілах. Не було живого місця. Це дуже тяжко. Того дня вранці ми збиралися. Донька помилася, ми поснідали, і ми сіли в машину спокійно, не перечуваючи ніякої біди, тому що так багато там у нас не було машин. Ну, ми натрапили, да, так сталося, що ми натрапили. Він любив дітей усіх, і в бомбосховищі тому був він. Він все время мені дзвонив, ми до 8 березня з ним спілкувалися, він мені казав, каже, Альона, тут діти. У них дизентерія почалася, у них нема що їсти, у них нічого немає. І він каже, ну як я їх можу покинути? Я йому казала, що може там якось у нас бабушка там рядом у цьому районі живе. Кажу, якось тікай туди до бабусі і все. А він каже, як все заміновано, вони самі навіть оці, я не знаю, як їх назвати, рашисти кажуть. Вони самі підриваються на своїх мінах. Він каже, не можна тікати, всі поля, все заміновано. Він говорить, я не можу, тут пекло, каже, нас всіх уб'ють, він так казав. Перед цим ми 8 березня готували святковий обід, обідав і син робив піцу. Рішив салату. Ні, він без звуку, він навіть не крикнув. Знаю, я навіть не знаю, що ми будемо робити. Не знаю. Як ви бачите Україну майбутнього? Взагалі ніяк я її не бачу. Я бачу Україну в майбутньому незалежною, сильною, вільною державою, без війни і без того, що зараз знаходиться і в Україні. В майбутньому я бачу мою країну з вільною європейською державою, з інтелігентними та освіченими людьми. Я бачу країну в майбутньому, вона буде гарніше, ніж була. Щасливою. Всі посміхалися, ходили до школи, до садочків, батьки на роботу, їздили на моря, все як раніше. Садили огороди і тішилися своїми дітьми і сім'ями. Якщо світ припинить нас оберігати, то я навіть не знаю.
Якщо світ буде не підтримувати нас, це буде тяжко, тому що будуть помирати інші діти. Я цього дуже не хотіла, це дуже важка втрата. Не потрібно, щоб помирали діти в Україні. Дуже важко для батьків. Якщо перестане світ підтримувати нас, я би по своїй можливості, що я міг би, підтримував, допомагав те, що робити, те, що я б зміг. Я буду робити те, що і робила, намагатися допомагати моїй країні, але я вважаю, що це неприпустимо. Я дуже навіть не надіюсь, я вірю, знаєте, що стільки людей віддало своє життя за вільну Україну. І ну, не може бути по-другому, як тільки що Україна буде вільна, вона буде процвітати, буде незалежна обов'язково, тому що людське життя є безцінні, і стільки, скільки їх віддали за це, воно має бути по-любому. І він каже, тікай. Тікай, тому що у тебе двоє дітей, каже. Він каже, рятуй їх. Ну от хотілося просто провалитися сквозь землю, жити не хотілося, тому що в мене крім нього нікого немає. Але з думкою про те, що у моїх дітей, крім мене, нікого немає. Я дуже люблю Україну. Доньку я вивезла в Берлін, вона зараз знаходиться там. Я продовжую тут працювати на відновлення, платимо податки і хочу всиновити хлопчика. Це моя мрія такого ж віку приблизно. Я зараз збираю документи.